Через невідповідність канонам ці духовні артефакти тривалий час були під забороною. Зразки такого малярства не збирали і не вивчали. І лише завдяки подвижництву збирачів народного мистецтва вцілілі зразки народного іконопису були зібрані і легітимізовані. В великій більшості це є хатня ікона. Тут представлено декілька речей таких відверто церковних, тих самих малярів, тобто щоб показати, що ці малярі теж дещо могли малювати для церкви. Специфікою тих ікон є те, що ними мало хто цікавився, і властиво їх почали колекціонувати тільки десь років 20-30 тому, так активніше, тому більшість їх властиво є в приватних колекціях. Серед таких ентузіастів і хмельничанин Олександр Чернов. Збирати народні ікони він почав ще з 90-х років на території не лише Хмельницької, а й Тернопільської та Вінницької областей. Каже, серед ікон є чимало підібраних, бо часто їх просто викидають. Проте мистецтвознавець вважає, ці витвори безцінні. Люди говорять, от в церкву здали, треба викинути, воно не канонічне, не потрібне. Я думаю, в музей здав. Музей, кажу, ні, воно не цікаво. А коли я відчув, що це мої родини, я почав сам збирати. Багато також є подарованих ікон. Серед них і Тайна вечеря, особливо цінна для збирача. Люди мені подарували, і вона дуже була така, трошки грязнувата, я не хотів реставрувати. Тому що деякі я реставрую, вони трішки теряють свою ту намоленість, як я кажу. А це я побачив, дивіться, подільські вишивки, глиняна посуда, це моя сім'я, я її відчув. Це не Іуда, це Моня, це мій товариш, це мої друзі, з якими я виріс, це моє містечко. Професійна недосконалість такого іконопису не вважається його недоліком, а лише характерною особливістю. Певною мірою вона підсилює враження умовності образу, чистоти та щирості погляду. Тому і назву для експозиції «Коли святі усміхаються» обрали не випадково.